Воєнний стан вносить свої корективи і в повсякденне життя запоріжців. Так, 7 квітня, згідно рішення регіональної та місцевої комісії ТЕБ та НС, громадянам заборонено відвідувати прибережні зони водойм, зони відпочинку та парків, розташованих в межах природно-заповідних і лісових масивів. Для того, аби перевірити, чи дотримуються цих правил запоріжці, співробітники служби порятунку та національної поліції влаштували перевірку. Може бути як артобстріли, так і в місцях перебування масового людей можуть випадки стосовно диверсії, котре, ми саме знаємо, що воно може бути, але ми про це забуваємо, якщо чесно. Будьте обачливі, та в випадку, якщо ви побачите зричасти предмет або те, що на нього схоже, дзвоніть. Рятувальники зазначають, більшість громадян правил безпеки все ж дотримуються. Не дуже багато, якщо з прошлим роком, то більше було людей, зараз частково там 5-10 чоловік, там трошки вже більше. Люди не возмущаються, наоборот, там зараз відношення до всіх служб дуже, так, як кажуть, гарне. Тобто сприймають нормально, беруть листівки, дякують там за увагу, що є такі служби, які попереджають. Інспектори також провели інформаційно-роз'яснювальну роботу та роздали інструкції з основних правил безпечного поводження на воді.